Двоє здобувачів вищої освіти вже понад тиждень навчаються у Естонській академії безпеки, а 13 ад'юнктів на чолі з першим проректором Романом Ратушним переймають досвід у польських колег у сфері екологістики. Ці та інші новини далі у 97-му випуску новин Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Рятувальники головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області на чолі з заступником начальника головного управління з реагування та надзвичайних ситуацій Юрієм Берестецьким завітали на навчально-тренувальний полігон Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, аби навчитись та практично відпрацювати свої навички на тренажері контейнерного типу, вогневому модулі та газовому тренажері. У пожежно-рятувальній справі надважливо є теоретична, спеціальна та фізична підготовка саме газовими захисниками. Адже щороку на Тернопільщині виникають тисячі пожеж та надзвичайних ситуацій. Основною метою занять було ознайомлення тернопільських колег з навчальними можливостями сучасного навчального тренувального комплексу Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, який призначений для практичної підготовки газодимозахисників до роботи непридатними для дихання середовища під час вогневих впливів, високих температур і застосуванням різних видів засобів індивідуального захисту, а також відпрацювання тактичних прийомів гасіння пожеж. До університету завітали представники акціонерного товариства «Кондитерська фабрика «Світоч». Вже більше року триває плідна співпраця між акціонерним товариством «Світоч» та Львівським державним університетом безпеки життєдіяльності. Саме наші студенти-магістри, які навчаються за освітньою програмою «Охорона праці», стали першими, хто на акціонерному товаристві «Світоч» навчалися з елементами дуальної освіти та за результатами співбесіди офіційно працевлаштовані. Фахівець підбору персоналу фабрики Наталія Семенченко представила здобувачам освіти інформацію щодо планів і проєктів акціонерного товариства «Світоч», які стосуються стажування і працевлаштування здобувачів освіти та молодих фахівців в галузі охорони праці і екологічної безпеки. Розповіла про специфіку навчання у форматі дуальної освіти на цьому підприємстві. Мета нашого сьогоднішнього візиту – розказати студентам, наскільки важливо працевлаштувати саме по своїй професії, і ми прийшли презентувати, які цікаві програми для молоді в нас сьогодні є присутні в нашій компанії. Молодший фахівець служби охорони праці та навколишнього середовища, магістр нашого університету Віта Чернявка, представила до уваги студентів екологічні напрямки діяльності відділу, в якому вона працює. Справді, дуальна освіта для мене дуже багато що дала, тому що я на практиці всі свої знання використала, а також в подальшому я працевлаштувалася. І це досить важливо для мене, тому що зараз не дуже легко знайти роботу, тим паче по спеціальності і тим паче в такій великій компанії, як Несле. Я дуже вдячна нашому університету, що доставили мені таку можливість взяти участь у дуальній освіті, тому що це справді дуже велика можливість стати тим, ким я є. В університеті відбулось чергове засідання вченої ради. У Центрі культури та мистецтв відбулося чергове засідання вищого колегіального органу Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. З огляду на ускладнення епідеміологічної ситуації у світі, перше питання порядку денного було присвячене проблемі захисту здоров'я працівників, курсантів та студентів під час пандемії. Опісля вчена рада ухвалила положення про навчальні, наукові та довідкові видання університету та зміни до положення про порядок підготовки та проведення наукових конференцій у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. Гриф вченої ради присвоєно 8 актуальним для освітнього процесу навчальним посібникам. У результаті таємного голосування вчена рада ухвалила кандидатуру професора Бориса Михалічка на здобуття премії «Лота та Лор» у номінації «Відомі вчені та дослідники», а кандидатуру Романа Яковчука у номінації «Молоді вчені». Також ухвалено рішення про висунення кандидатури курсантів та студентів університету на обласну премію імені В'ячеслава Чорновола та премію голови «Лота та Лор» для студентів закладів фахової передвищої та вищої освіти.
студенти та курсанти спеціальностей комп'ютерні науки, кібербезпека та філологія зустрілися з працівниками львівської IT-компанії TeamVoy. В рамках зустрічі представники компанії розповіли про напрямки своєї діяльності, організацію роботи компанії та перспективи працевлаштування для студентів. Компанія TeamVoy запросила здобувачів освіти до проходження стажування із повною менторською підтримкою. Студентам, які успішно пройдуть стажування, буде запропоновано працевлаштування в компанії із можливістю поєднання роботи та навчання. Викладачі університету разом із представниками компанії спільно оцінюватимуть результати навчання здобувачів освіти, що будуть здобуті в рамках роботи над реальними проектами та відповідатимуть окремим блокам навчальних дисциплін. В університеті відбулось відкриття змагань з легкої атлетики. На навчально-тренувальному комплексі університету відбувся черговий етап спартакіади 2021-2022 року. Відкрив змагання начальник кафедри спеціальної рятувальної підготовки та фізичного виховання, кандидат наук фізичного виховання та спорту, полковник служби цивільного захисту Андрій Ковальчук. Легка атлетика – це один з найдавніших і наймасовіших видів спорту. Він становив основу перших Олімпійських ігор і є найчисленнішим за змаганнями в програмі сучасних літніх Олімпійських ігор. У заході взяли участь 9 команд, котрі змагалися у 5 видах. Біг на 100 метрів, біг на 1000 метрів, стрибок з місця в довжину та естафета 4 по 100. За результатами змагань, перше загальнокомандне місце посіла команда 3-го курсу Навчально-наукового інституту пожежної та техногенної безпеки. Команда 2-го курсу Навчально-наукового інституту пожежної та техногенної безпеки посіла 2-е місце. Та 3-е місце посіла команда 4-го курсу Навчально-наукового інституту цивільного захисту. Таким був цей тиждень і події, що вже увійшли в історію нашої Альма-Матер. Не забувайте носити маски, дотримуватись дистанції і бережіть себе. До зустрічі наступного тижня!